Шановні гості нашого міста Сміла. Внутрішньопереміщені особи, а також сміляни. Смілянський центр соціальних служб анонсує ряд заходів, які будуть проводити самі чи їх партнери. У програмі активності та розвитку наразі пропонується. Громадська організація «Пошук Сміла» на чолі з Андрієм Івановим приготували пізнавальну екскурсію про історію нашого міста. Старт у суботу 9 квітня об 11:00. Місце зустрічі біля Смілянського міського будинку культури. Наступний захід відбудеться вже в самому будинку культури наступного четверга. 14 квітня о 16 годині. Запрошують всіх бажаючих мешканців міста, а також внутрішньопереміщених осіб віком від 5 років. На цій зустрічі працівники Центру соцслужб презентують активності для громади, які підготували разом з партнерами. Зокрема, курс антистресових практичних занять, батьківський клуб, молодіжні активності, в тому числі спортивні, театральні, музичні, навчальні та багато іншого. Сподіваються, що кожному знайдуть заняття за інтересами.